Контейнери для роздільного сміття встановили у Шевченківському та Галицькому районах. Сортуючи сміття, говорять експерти, ми рятуємо екологію та зменшуємо навантаження на сміттєзвалище. Адже розділені відходи відвозять на переробку. Сортування сміття зменшить тариф, обіцяють ті, хто його вивозить. Якщо мешканці будуть розділяти, чим більше вони будуть розділяти сміття, тим менше вони будуть платити за вивіз твердих побутових відходів. Тому що то, що вони розділяють, то, що вони викидають в контейнери для роздільного збору, і то, що ми пізніше передаємо на переробку, це зменшує навантаження на їхню зарплату. Львів'яни ж сортувати відходи готові хоч вже. Ну, ми просто розділяємо на пластикові і папір окремо, а все решта в один загальний і все. До кінця цього року контейнери для роздільного сміття повинні бути у місті скрізь.